Фотопроект за участі бійців АТО триває. У День захисту дітей захисники України з Дніпропетровщини зробили світлини з дітьми та онуками. Результати презентують на виставці за кілька тижнів. І це вже друга частина великого проєкту. Перша частина складається з фото учасників АТО із ветеранами Другої світової. Їх ще можна побачити в холі обласної державної адміністрації. Надалі організатори планують представити світлини військових з їхніми батьками та коханими. А останній етап – присвятять загиблим воїнам. Загалом у проєкті візьмуть участь більше 25 бійців. Двоякі відчуття, трошки незручно, незвично, відчуваєш себе якоюсь лялькою. Просто приємна увага. Якщо хтось звертає увагу, можна це привіт такий вийти в місто разом з дружиною, побачитись іноді з бойовими побратимами.